Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Bavíme sa momentálne o povolaniach. Godine. Hodiny. Pianino. Piano, klavír. Vodí. Vodič. Se koštuje. Stojí to. 16. 16. Novinár. Novinárka. Žurnalistka. A. I. Sekretárka. Sekretárka. Письменник. Списыватель. Вже. Уж. Директор. Рядитель. Це коштує. Стоит то. Актриса. Речка. Є двухоткиня. Вона. Пенсіонерка. Вона секретарка. Є. Вона. Секретарка. Секретарка. Речка. Актриса. А. И. Секретарка. Секретарка. Вона продавець. Вона є продавачка. Вона продавець. Менеджер. Менеджер. А. І. Рядитель. Директор. Ви секретар. Ви сте секретар. Ви сте таємник. Мой брат є водіч. Мій брат водій. Моя мама пенсіонерка. Моя мама є двохоткиня. Я сам психологічка. Є. Психолог. Або в тому випадку я сам психолог. Ні, вона не психолог. Ні, вона не є психологічка. Nie, ja nie som predavač. Nie, je, ne, prodavec. De vodij? Kde je vodič? Vodij tut. De, vodij, vodij, tut. Kde je vodič? Vodič je tu. Ja som... Je. Dôchodca? Pensioner. A ty? A. Vy. A vy presnejšie? Я пенсіонер, а ви? Я сам двохідця, а ви? Перфектно.